Вітаю з початком літа. Сьогодні яке число? А яке сьогодні свято? Боже, всі знають День захисту дітей. 1 червня у Міжнародний день захисту дітей Центр по роботі з дітьми та молоддю за місцем проживання Дарницького району разом з мотузковим парком «Сілкер» проводить свято, станційну гру «Діти – цвіт нації». Наше головне завдання – не перевірити знання дітей, а навчити їх чомусь, зробити якусь профілактику в тому чи іншому напрямку. В сьогоднішній нашій грі є нові станції. Ми дуже вдячні військкомату, які беруть участь в нашій грі. І там діти дуже багато дізналися нового. Нова станція в нас ще – це школа виживання. На цій станції діти знайомляться з мовою жестів, коли вони опиняються в екстремальній ситуації. Присутні в нашій грі і традиційні станції. Станція «Світлофор», де перевіряються знання дітей з правил дорожнього руху. Пісенна станція, де перевіряється знання слів гімну України, а також знання українських пісень. Медична станція, де дітям розказують, як треба поводити себе в лісі, коли на вас сів кліщ, що для цього зробити треба. Далі надання першої медичної допомоги, наприклад, при отриманні теплового удару. І, звичайно ж, ігрова станція – це смуга перешкод, де діти стрибають по купинах, обов'язково попадають в мішень. Хочеться подякувати мотузковому парку «Сілкер», який нам надав мотузкову стежку з різними перешкодами. Ну, я так дивлюсь по поведінці дітей, що наше свято вдалося. Це було справжнє дитяче свято. Добрий день, мене звати Ольга, я з комунального підприємства по утриманню зелених насаджень Дарницького району, яка наглядає за цією територією, за парком партизанської слави. Ми виступали у номінації «Юні натуралісти» і розказували дітям, як треба поводити себе в лісі, і також показували їм деякі види рослин і деякі природні ландшафтні парки. Ну, можу сказати, що я вражена рівнем обізнаності нашого молодого покоління у сфері рослин та у сфері історії і у сфері географії. Діти отримали задоволення та багато корисної інформації. І сьогодні у нас така цікава дуже команда, велика, мабуть, сама велика дружба об'єдналась з Червоною Калиною. І тому нам було дуже цікаво. Об'єднання двох груп зіграло велику таку роль. Нам було дуже-дуже весело, ми всі знали, знання такі цінні пройшли, так? І як себе поводити і в лісі, і як поводити себе з знайденими якимись предметами, які взривоопасні. Дуже-дуже цікаво. Звичайно, дітям сподобалось більш за все, як вони проходили перешкоди. Навіть великі дівчатка, ну, не очікували, що буде так сложно, складно, але дуже-дуже цікаво, весело, задорно. Дякуємо, велике.